велика слава нашому Господу, царю царів, Богу, який сьогодні серед нас благословляє свою церкву. Вшановуємо Його. Дорога церква, ми можемо сідати. У нас сьогодні прекрасне богослужіння. Господь з нами, Господь на цьому місці. І ми поклоняємося Йому, ми пережимаємо велику присутність нашого Господа. Але сьогодні я скажу дуже коротке слово про найважливішу річ для кожного з нас, для кожної людини на землі. І це коротке слово я назвала так, щоб привернути всіх увагу зразу – розмова двох померлих. Я впевнена, що в цьому залі кожна людина, кожен, всі 100%. Ви знаєте, ми чули такі розмови. Коли на роботі, дома, наші сусіди, вони нам говорили таку річ. Ой, мені приснився мій тато. Він помер тоді, і от він мені приснився і розказав таку-таку річ. На роботі дуже часто, знаєте, ми збираємося, і наші колеги діляться, і хтось розказує. Мені мама моя покійна приснилася і розказувала таку річ. І знаєте, ми не дихаємо, ми всі прислухаємося, що там розказували померлі. І зазвичай я зробила такий аналіз і зрозуміла, браті, сестри. Ви знаєте, ніколи ця історія нічим не закінчується. То він проснувся, то я не дочула, то щось таке було. А ми всі хочемо знати, а де ж людина? Чому нам так це цікаво? Ми хочемо знати, а де людина в раю чи в пеклі? Що з нею відбувається? А де ж її душа знаходиться? Хоча, звісно, ми ж думаємо, що ми всі будемо жити довго-довго. І ще щось дізнаємося. Знаєте, як той одесець, який поїхав в Єрусалим, до Стіни Плачу, він поїхав, залишив там записочку, приїжджає додому, жінка каже, ти там про мене, Богу, щось написав? Він каже, ні. Вона каже, що ти там написав? Каже, ну що написав? Написав, Боже. Буду не скоро, твій Яша. І ви знаєте, ми всі думаємо, що це буде потім, колись. І не приймаємо найважливішого рішення – шукати Господа на цій землі. І знаєте, наш Господь, на диво, я коли подивилася Слово Боже, Він знав нашу цікавість до розмов померлих. І в Слові Божому є одна історія двох померлих, яка відкриває нам важливі речі, яка говорить сьогодні до нас і не прислухає. Слухатися до неї неможливо, тому що вона залишена в Слові Божому, в Святому Божому Слові, якому потрібно вірити на всі 100%. Давайте її зачитаємо. Луки, 16 розділ. Він говорить. Один чоловік був багатий, одягався в баграницю та вісон і розкішно банкетував щодня. А другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий і його закопали. Захоронили, вибачте, похоронили. І терплячи муки аду, він звів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав гукаючи, «Батьку Аврааме, змилосердся наді мною!» І пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив, «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо, а тепер він тут втішається, а ти ж мучишся». Важливий вірш. І крім усього цього, між нами і вами лежить велика безодня. Щоб ті, які бажають перейти звідси, до вас не змогли, і щоб звідти до нас не переходили. Той же відказав, благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчать їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів, вони мають Мойсея і пророків, хай їх слухають. А той продовжував, ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються. Він же сказав йому, якщо Мойсея пророків не слухають і не повірять, і тому, хто з мертвих воскресне.
Ви знаєте, дві людини – багач і Лазар. Дві людини, які мають багато чого спільного. Вони народилися на цю землю, вони прожили свої роки, і вони обоє померли. Ви знаєте, Слово Боже говорить, що коли ми народжуємося, да, і так говорять люди, що дитиночка народжується, і вона вже встає в чергу до небес. До небес. І тут на землі ми самі обираємо, кожен з нас, ніхто за нас не обере, де ми будемо у вічності, де ми будемо знаходитися. Знаєте, я скажу зараз дуже важливу річ, яка трошки хай всіх нас пробудить. Ви знаєте, хтось визнає вічність, а хтось її не визнає. Але вічності від цього не холодно, не жарко. Вона є. Вона є. Є пекло і є рай. І про це сьогодні говорить Господь. Знаєте, і поки ми на землі, Бог використовує дуже багато різних способів, щоб підійти до нас і сказати: послухай, вибери вічність, вибери мене, адже після смерті це не кінець, там продовження, там ми будемо проводити вічність. На жаль, ми дуже сильно переживаємо про різні речі. Про фінанси, про телефон. Впав телефон, Боже, не дай Бог, хай би хребет зламався. Ви знаєте, ми про таке переживаємо. Я медичний працівник. Ви знаєте, зараз уже нас атакують січень місяць. Зробіть щеплення від грипу. Ми кажемо, да вже пізно, треба було в листопаді робити. Вже пізно. Тоді від мавп'ячої віспи. Ми кажемо, де ви її бачили? Ну зробіть. Кажемо, нема вакцини. Ви не хочете робити. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли був ковід, і ми щеплювали по 1000 чоловік в день. По 1000 чоловік в день. І прийшов один дідусь 90 років. Ми, Боже, ми його хвалимо. Який же ви молодець, який же ви правильне рішення прийняли. Він каже: ой, Оксана Володимирівна, а це, знаєте, пацієнти, які постійно до нас ходять. Що ви мене хвалите? Каже, це сусід, каже, Петя. Іди зроби щеплення, тому що, каже, не знаю, каже, жить може й не будеш, но помирати тобі легше буде. Оце мене, каже, оце хоч би закопати, щоб померти легко, закопають і все. Ви знаєте, я знаю цю людину, і я говорю: слухайте, а ви в Бога не віруєте? А він каже: доця, я все життя атеїст, слава Богу. Кажу: слава Богу. Він походив. Потім приходить до мене в кабінет і каже: Володимирівна, а що там, щось є? Кажу: є. Можу розказати. Каже: розкажіть. Людина покаялась. І ви знаєте, те, що смерть нас всіх урівнює, всім здається, що там нічого немає. Але вічність є. Вічність, вона є. Ми знаємо, ми читаємо, як жив багач. Розкішно, багато. Ми читаємо, як жив Лазар, але смерть вона урівняла і одного, і іншого. Знаєте, за душею Лазаря прийшли ангели. Браті, сестри, ви уявіть, за нашою душею прийдуть ангели. Я не зря збилася на тому місці. За душею похоронили, як багача. Всього два слова: помер і похоронили. Помер і похоронили. І здавалося, ця історія, вона може бути закінчена. Але сьогодні ця історія, вона говорить до нас живих. Послухайте, визначитися, де ми будемо у вічності, Бог дає нам можливість сьогодні, покаявшись перед Богом, і ми будемо молитися в кінці служіння. Де бути? Ми обираємо самі. Самі. Ніхто за нас не обере. Ніхто. Ні сусід, ні колега, ні батьки, ніхто. Тільки я можу прийти до Бога і сказати: Боже, я обираю тебе. Ви знаєте, моїй мамі 80 років. Я 18 років іду за Богом. Вже в цьому році буде 19. І весь час я їй свідчу про Бога. Говорю: мама, потрібно покаятися. І вона мені каже: в душі вірю. Я ж заходжу там в храм декілька разів на рік. Цього достатньо. Цього достатньо. Говорю: ні. Ви знаєте, коли почались бойові дії, і в сусідній будинок, це на Чорнобильській вулиці, попала обломки ракети, вона злякалась. Дзвонить, ми летимо туди.
Вона виходить, знаєте, дає мені такий, от заматують в платочки, знаєте, таку, дає в руках такий мені сверточок. Я говорю, що це? Вона каже, доця, це гроші на поховання. Говорю, добре, значить так, отак одінеш, отак станеш, отак скажеш. Все мені розложила. І ще, ото, що ти говорила, покаяться. Я би то хотіла покаяться. Все-таки я поняла, що треба попіклуватися ще за душу. Ви знаєте, вона покаялась. Живе на 15-му етажі. Вона каже, мені така радість зійшла. Дивлюсь вікно, ракети літають. А вона каже, Боже, так ось батько рядом, ось близько додому. Вона каже, я не думала у 80 років, що так може життя змінитися, що Бог може наповнити такою радістю, великою радістю. Всім подругам своїм святкує, фотографію мою показує, вже в інтернеті знайшла всі наші проповіді, все, святкує людина. І ви знаєте, така її радість наповнила. Дзвонить нам і каже, ти знаєш, дитино, візьми з тих грошей на поховання, купи мені наряд, костюм спортивний. Жить хочу! Жить хочу! Я купила. Кажу, молодець. Молодець, говорю. Що, я тебе не поховаю? Поховаю. Як ви думаєте, через тиждень дзвонить, каже, купи сапожки. Сидить мій чоловік поруч і каже, знаєш, Оксана, скажи тьощі, ще один дзвонок, і її похорони будуть дуже скромні. І ви знаєте, ми можемо про все попіклуватися. Як поховати, який пам'ятник замовити, про все. Але найголовніше – це наша душа. Наша душа, де вона буде? Лазар, він обрав Господа ще на землі. Багач, він не шукав Бога. Якщо ми уважно чули цю історію, сказано, що між ними була безодня. Безодня була не тільки на землі, прірва між віруючими і невіруючими. Адже віруючі, ми живемо з Богом, ми радіємо, ми проголошуємо перемогу. Господь підбадьорює нас. Безодня буде і на небесах. І більше того, Бог каже, переходу не буде. Хто молиться вже після смерті, може мій чоловік там ще, Господи, нехай він там з тобою спочиває. Якщо б він не шукав все життя Бога, такого не буде. Такого не буде. І ви знаєте, далі. Далі цей багач, він просить і каже, підіть в дім батька мого, там ще 5 братів моїх. Вже зрозуміло, що вони Бога не шукають. Хай хоч Лазар прийде їм там, з'явиться у вісні, то вони злякаються і покаються. Авраам сказав, ні. Шукайте Господа, коли він близько. Сьогодні час, коли Бог близько. Сьогодні до багатьох серця Бог стукає. Сьогодні Бог близько. Ми бачимо, що робиться за вікном, в якій країні ми живемо, які події відбуваються. Ми не знаємо, яка наша черга. Сьогодні Бог близько. Не втрать свій час примиритися з Господом. Авраам сказав, слухайте живих, а не мертвих. Він сказав, у вашому місті є церква. До твоїх братів я посилав віруючих, я зупиняв їх на життєвому шляху і розказував, що є спасіння. Вони не послухали, то вони і не послухають, якщо хто прийде з мертвих до них. Сьогодні ми говоримо про дуже важливі речі. Ви знаєте, я хочу поділитися остання історія. Вона дуже болюча для мене. Моя колега, ми однолітки, вона лікар. Ми дуже гарно дружили. І я їй весь час розказувала про Бога. І от коли я приходила, починала говорити, вона каже, слухай, не починай. Давай просто тихо поп'ємо кави. Що ти опять оце? Я жить хочу наповну. Ну що ти? Ну що? Тобі випити не можна, тобі ще щось не можна. Говорю, слухай, я живу в такій радості, я наповнена, я з Богом, моя сім'я спасена. Вона каже, знаєш що, коли я буду на смертному одрі, от тоді прийдеш
і будеш мені проповідувати. Ми однолітки, наголошую. Одного разу вона встала на роботу. Вона відчула симптоми, що в неї починається інсульт. Вона підійшла до дзеркала, і вона побачила, як потягнуло її обличчя. Вона встигла зробити дзвінок тільки своєму чоловіку. Коли він уже приїхав, вона лежала на полу. Її забрали в лікарню. Звісно, я туди полетіла. Я приїхала. Говорити вона вже не могла. Це були якісь окремі звуки. Окремі звуки, але поглядом, знаєте, вона постійно шукала, куди дивилася. Знаєте, ці очі, вони наповнені болю і страждання. Вона не очікувала, що в такому віці це може бути така хвороба, інсульт. Він стався раптово, в одну хвилину. Це сталося. Ви знаєте, коли я уходила, я наклонилася, щоб поцілувати її. І вона тією рукою, яка в неї ще була рухома, знаєте, як вона мені дала знак? Знак молитися за неї. В неї на шиї висів хрестик. І вона тою рукою, вона схватила його і показала мені. Я зрозуміла її. Я зрозуміла. І ви знаєте, потім у мене ще було 2 дзвінка від неї. Я зрозуміла, що в неї збереглась ще якась рухомість одною рукою і ще не повністю було уражено повністю її мозок. Вона ще щось могла. На протязі місяця мені було 2 дзвінка. Вона дзвонила, я бачила, що це вона. Там були якісь звуки. І знаєте, що я робила? Я говорила, я не знаю, чуєш ти мене чи ні. Я їй говорила молитву покаяння. Я їй говорила молитву покаяння. Двічі більше дзвінків не було, вона померла. Ви знаєте, я вірю, що наш Бог милуючий. Я вірю. Я вірю, що навіть в таку останню секунду, коли вона хапалася за Господа, що Він простив. Я вірю, навіть її оці звуки були достатньо для нього. І Він прийняв це як покаяння. Дорога церква, давайте ми піднімемось. Сьогодні Господь, Він кличе. Він кличе своїх дітей. Послухайте, нельзя втратити цього шансу. Немає ніякої перепустки, яку можуть виписати просто за відвідування церкви. Ми бачимо зі смерті багача і Лазаря. Якщо ти сьогодні в перший раз на подібному богослужінні і Бог стукає в твоє серце, будь ласка, виходьте до сцени, ми будемо разом молитися. Не залишайся на місці. Дух Святий, Він стукає в твоє серце. Виходьте наперед. Виходь, де б ти не стояв, Бог буде чекати. Послухайте. Виходьте. Може, ви заходили декілька разів. Ви придивлялися, іти чи не йти. Бог стукає сьогодні в твоє серце. Виходь! Хватить ходити по кладовищу. По кладовищу своїх гріхів. Хватить. А може, ви відійшли від Господа? Повірте, Бог чекає. З того дня, як ти відійшов від Бога, двері Божі, Він не закрив двері храму. Він як батько стоїть і виглядає тебе, щоб ти повернувся додому. Виходьте, не залишайтесь на місці. Шукайте Бога, коли Він близько. Сьогодні Бог близько, Він на цьому місці. Він на цьому місці. Послухайте, ціна цієї молитви дуже велика. Він віддав Сина свого заради нас на Голгофу. Тому що викуплення кожного з нас можливе тільки через жертву Ісуса Христа. Будь ласка, виходьте. Виходьте, якщо Бог стукає в твоє серце, виходь, не стій на місці. Знаєш, що може тримати тебе тільки на місці? Диявол. Тому що він зараз втрачає владу над тобою. Втрачає владу, але рішення приймає кожен сам. Кожен сам. Будь ласка, ми будемо чекати. Де б ви не були, на балконах, під балконами, в малому залі, виходьте до Господа. Бог кличе, Бог кличе. Бог дуже любить всіх нас. Я вітаю всіх, хто вийшов. Я вітаю. Давайте ми помолимось разом. Я скажу ці слова, а ви повторіть їх щиро. Дорогий Господь, я визнаю, я грішний. Прости мене. Очисти мене від всякого гріха, немочі, прокляття. Війди в моє життя і будь моїм Господом
і Спасителем. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Давайте оплески нашому Господу. Церква Божа, давайте ми помолимося за цих людей. Дорогий Господь, ми дякуємо, що сьогодні день спасіння, що Ти прийшов на це місце, Боже Господь мій, Бог мій і Ти, Господь мій, Боже, прийняв цих людей, Ти простив всі гріхи. І ми благословляємо їх, покриваємо Твоєю кров'ю, Твоїм захистом. Зміцни і укріпи їх, Боже, як Бог, Господь мій. Веди їх, Господь, по цьому життю, до небес, Боже Господь мій. І хай ім'я Твоє буде прославлено. Славлено і возвеличено в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми вітаємо вас. Ми дуже хочемо познайомитися з вами, подарувати вам маленькі подаруночки. Будь ласка, пройдіть через по центральному проходу в фоє. Будь ласочка, пройдіть всі разом. Всі разом пройдіть. Дорога церква, ми не будемо зупинятися нести благу звістку. Ми будемо розносити її, щоб Царство Боже ширилось і щоб люди Божі, вони спасалися в нашій церкві. Слава Господу!